Зеленський оголосив і заявив про те, що звільнив з посади керівника департаменту кібербезпеки СБУ. Зеленський нині видав указ про звільнення Іллі Вітюка, який обіймав посаду начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України. Цей указ уже опублікували на сайті Офісу президента. Власне, я нагадаю, що напередодні НАБУ, власне, повідомляло про те, що займається дослідженням, власне, того потенційного корупційного скандалу, який виник довкола Вітюка. Як 25 квітня, нагадаю, зазначали детективи НАБУ, наразі Національне антикорупційне бюро досліджує та опрацьовує наведені у розслідуванні, журналістському зазначу, фактичні обставини придбання нерухомості членами сім'ї вказаної особи, тобто високопосадовця Служби безпеки. Нагадаю трошки про всю цю історію. На початку квітня журналісти Слідство.Інфо опублікували розслідування про майно родини Вітюка. Зокрема, в цьому розслідуванні йшлося про те, що дружина очільника кібербезпеки СБУ купила квартиру вартістю в понад 20 мільйонів гривень в елітному житловому комплексі Києва, який розташований у Печерському районі столиці. 2 днями пізніше редакція Слідство.Інфо звинуватила, власне, співробітників СБУ у використанні, зокрема, ТЦК для тиску на засоби масової інформації. Вони заявили про спробу СБУ мобілізувати їхнього журналіста Євгена Шульгата. Таким чином намагалися, начебто, помститися за його професійну діяльність. Уже 9 квітня очільник Служби безпеки України Василь Малюк відсторонив Вітюка від виконання посадових обов'язків під час, власне, на час перевірки обставин. Його відправили на проходження служби в бойовому підрозділі ДКІП. Ну і в середині квітня стало відомо, що Національне антикорупційне бюро, точніше Національне агентство із запобігання корупції, проводило перевірку способу життя Вітюка. Ну і тепер, зрештою, бачимо, що президент Володимир Зеленський ухвалив рішення про його відставку. Ну, будемо сподіватися, що не лише звільненням поплатиться фактично Вітюк за цю історію, а так само очікуємо і на справедливе розслідування уже наших силових органів, ну і антикорупційних в тому числі.